не розгубися, він заліз на деревце, бо йому дуже кортіло побачити лице Ісуса, що проходив по вулиці одній. Він не знав, що буде мати гостя в домі своїм. Мале, маленького зросту був Закхей. Зустрівся він з Ісусом. Якось день Ісус сказав йому: Закхей, привіт, я готовий завітати до тебе на обід. Його справи йшли недобре, Ісус про це все знав, і йому пряму дорогу запропонував. Він любив Закхея дуже і хотів йому добра, і про це нам усім Біблія розповіла. Мале, маленького зросту був Закхей, зустрівся він з Ісусом. Якось день Ісус сказав йому: Закхей, привіт, я готовий завітати до тебе на обід. Якщо маєш ріст малити, не засмучуйся про це, бо тебе твоє